Наразі один квадратний метр асфальтування обходиться у 300 гривень. А щоб оголосити тендер на ремонт доріг, кошторисна вартість повинна складати більше 1,5 мільйона гривень. Умови стандартні: перелік необхідних документів, дозвільна документація і наявність техніки та працівників, кажуть у міській раді. Але найголовніше – ціна повинна відповідати якості. Якщо облагородження дороги підпорядники виконали неякісно, їм же й доведеться все виправляти, але вже за свій кошт. Якщо там, ну, по дорогам, якщо не відповідає товщина асфальта або порушена основа, не робиться водовідведення, є колодці, наші підрядчики є такі, що можуть закатати їх зверху, щоб було часто. Значить, ми одразу на місці ставимо свої претензії, і вони повинні одразу вже їх відновити. Це стосується і випадків, коли підрядники працюють у дощову погоду, адже закатувати асфальт у негоду категорично заборонено нормами. Таку погоду не то, що не мали права, а тепер є опасно, тому що бітум, гарячий бітум, якщо в дощ лежити, він закипає, вода закипає. Це дуже опасно і для працівників, для робочих, які працюють. І з того тої роботи ніякої не буде. Не вона просто розсипеться асфальт і все. Зато в таку погоду, так, да, часто працюють у мене на об'єкті, але тільки підготовчі роботи. У міській раді запевняють, такі випадки залишилися в історії. В таку погоду зараз вони роблять тільки підготовчі роботи. Асфальт вже ми від тої, ну як, історії відійшли у бік. Значить, зараз ні одній організації асфальтувати в дощ не дозволяється. Загалом сказати, скільки часу займає ремонт доріг, важко, бо це залежить від обсягу робіт. Але якщо, до прикладу, 10 квадратних метрів потрібно асфальтувати один день, то викладання бруківки на тротуарі 1,5-2. На асфальтування доріг іде в залежності від, я так думаю, технологічного процесу, того, що в процесі робіт виникає дуже багато різних питань. По бруківці, в принципі, по ФЕМам, да, тобто, те ж саме, тобто, якби трошки довший процес по монтажу, да, самих цих фемів, тобто, бо сам процес якби потребує більше затрату робочого часу. У міській раді запевняють, цьогоріч на ремонт доріг передбачено понад 34,5 мільйони гривень. І вже в лютому планують розробляти програмно-кошторисну документацію на роботи наступного року. Ми дуже мало асфальтуємо тротуарів, ми практично все укладуємо фемами, це така бруківка, ну не кам'яна, а з штучних матеріалів. Цього року дуже багато буде тротуарів, але наступний рік ще більше планується. На лютий місяць ми хочемо мати практично всі готові проекти. Для того, щоб ми розпочали оголошення тендерів уже не з травня, як цього року, а вже в січні, в лютому ми могли розпочати процедуру закупівлі. Дуже цікавим є те, що при виявленні ям та вибоїн кожен має можливість звернутися до поліції з заявою. Після цього дорожники мають сплатити штраф і у найменші строки латати ями та вибоїни. Тільки минулого року міська рада нарахувала 3 таких випадки. Однак за пошкодження авто та травмування через неякісні дороги ніхто відповідальності не несе.